селищі «Червоний шлях» використовують нові технології для укріплення дороги. Замість будівельних матеріалів підрядник на місце суву ґрунту звозить сміття. На землі лежить пінопласт, залишки їжі та пластикові пляшки, а також старі пофарбовані шини. Приїхала техніка, і це все просто туди згребли. Ось, воно все там поховане, і там он, можна побачити он, покришки, плівка. Ну, це ж, розумієте, це звідки, з якогось будівельного майданчика. Привезене воно все. Он пінопласт, ось дивіться. Да? За словами голови самоорганізації населення, вантажівка, яка тиждень тому перекинулася на серпантині, саме і везла сміття до місця укріплення. Був недогляд з боку керівників підрядної організації. Їхні співробітники вивозили тоді не тільки ґрунти, а й сміття. Наразі інспекції по благоустрою видані приписи цим підрядним організаціям та ведеться робота з ними по покращенню ситуації на даній території. Підрядник намагався вивезти сміття, однак частина непотрубу лишилася на схилі. Частину ми сьогодні вже прибрали, що стосується там автогуми. Взагалі ці всі роботи проводяться в межах укріплення схил. Зараз роботи припинені, тих обставин. Тобто буде ґрунт встановлений. Після приписи все вже виправило. Є невеликі недоліки, які ще залишилось виправити, але все буде добре. Всі ці дії буде за власні кошти підрядної організації. Наскільки це можливо, вже зробили. Але там є деякі питання, які виправити вже неможливо. Найпростіше укріплювати схили ґрунтовими насипами з глини та піску, говорить експерт. Будівельне сміття, воно не тримається купи, немає ніяких характеристик прогнозованих, і воно буде просто змиватися, і ми отримаємо те, що через деякий час знову потрібно буде підсипати або укріплювати, або підсилювати ці схили. Прибрати все сміття підрядна організація пообіцяла впродовж 2 днів. Полтавське телебачення ПІТІВІ.